Втраченими очками Колос їх найближчий переслідувач. 33 бали має команда Ярослава Вишняка. На 6 зараз менше, аніж Олександрія. Але у разі умовної перемоги сьогодні ковалівці можуть скорочувати відставання до 3 очок. А там, якщо дивитися на календар Олександрії, у ковалівців ще можуть бути варіанти. У Кривбаса ще можуть бути варіанти. Тому будемо дивитися. Команди Руслана Ротаня потрібно зберігати оцю п'яту позицію як мінімум. І саме з таким завданням вони сьогодні виходять на футбольне поле. Отож, цікавий матч чекає на нас. Прошу піднятися. Лунає державний славень України. Отож, відлунав державний гімн на стадіоні «Колос» у Ковалівці. Сергій Кравченко на наших екранах. То він сьогодні виконує функції головного тренера у цьому протистоянні. Пам'ятаємо, що Руслан Ротань у матчі проти Дніпра один отримав червону картку, як наслідок дискваліфікації. Тому сьогодні відповідальним є Сергій Сергійович Кравченко. Стартовий склад «Колоса» до вашої уваги. Євгеній Волонець у воротах. В захисті на лівому фланзі Олександр Чорноморець, Микита Кравченко праворуч, Сергій Чеботенко, Євген Новак, пара центральних захисників. Вадим Мілько у центрі полі з капітанською пов'язкою. Поруч із ним Сергій Болбат на позиції десятки. Павло Оріховський зліва в півзахисті. Ну, так нам дають. Андрій Богданов праворуч, Олег Ільїн і Володимир Лисенко. Єдиний центральний нападник, але тут, напевно, напрошується варіант все ж таки з Болбатом на фланзі, так, з Богдановим, Мільком і Оріховським у центрі. Але будемо дивитися, можливо, якийсь такий ноу-хау Ярослав Вишняк підготував на сьогоднішній матч. Щодо бригади арбітрів, ми і надалі без системи відеоповторів. Роман Блаватський сьогодні головний рефері у полі. Олександр Жуков і Віктор Матяш – це його асистенти. Тому такої додаткової функції у вигляді відеоповторів у арбітра немає. Але, сподіваємося, розбереться, хоча не надто великий досвід Блаватський поки має у чемпіонаті України. Якщо говорити саме про вищий дивізіон, сьогодні 13-й матч в УПЛ для Романа Блаватського. Стартовий склад Олександрії. Йдемо до нього. Микита Шевченко у воротах, Юрій Копина зліва в захисті, Данил Скорко на правому фланзі, Владислав Бабогло і Сергій Логінов пара центральних захисників. Кирило Сієєв у центрі поля, тут теж Микола Михайленко і Кирило Ковалець. На лівому фланзі півзахисту Денис Мірошніченко, праворуч Еміль Мустафаєв номінально і Андрій Кулаков центральний нападник команди. Головний тренер значиться так сьогодні, знову ж таки, за протоколом Сергій Кравченко, але знаємо, що саме Руслан Ротань очолює Олександрію. Кравченко сьогодні виконує його функції. України та всіх цивільних українців у війні проти російських загарбників. Дякую. Слава всім героям України! Так, слава всім героям України, друзі!
Дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям, кожному, хто боронить нині кордони України від навали орків. Пам'ятаємо, завдяки кому ми зараз можемо дивитися футбольні матчі в Україні, проводити футбольні матчі в Україні. І я ще раз наголошую, не забувайте, війна триває, тому наш із вами обов'язок допомагати силам оборони України. Всіх обов'язково закликаю це робити, робити по максимуму, робити настільки, наскільки це можна робити зараз. А отож, у нас все майже готово до початку. Сьогодні у білих кольорах футболісти Колоса, у жовто-чорних футболісти Олександрії. Ми чекаємо на стартовий свисток Романа Блаватського. Моє ім'я Владислав Шалота і чекаємо на сьогодні на цікавий футбол. Так? Розуміємо, що Олександрія, напевно, буде командою, яка буде володіти ініціативою. Колос скоріше буде закриватися і грати від оборони, але ковалівська команда – це команда бійцюганів в хорошому сенсі цього слова. Тому, звичайно, Олександрії сьогодні просто не буде. І от чи зможе Колос переламати десь, можливо, за рахунок боротьби свого суперника? Отут, я думаю, питання цікаве. Тому що по грі, враховуючи те, як виступають команди по ходу цього сезону, все ж таки Олександрія має перевагу. Ми знаємо, на що акцентує Руслан Ротань у своїй команді. Так, на постійний контроль, на пресинг, на всі тому подібні речі. У Колоса з цим простіше. Я б сказав, команда грає в простіший футбол загалом, якщо от порівнювати саме з Олександрією. Набагато простіший. Але це теж футбол, який дає результат. І не дарма ми говоримо зараз про Олександрію і Колос, як дві команди, які ведуть між собою боротьбу у турнірній таблиці. Тому чий стиль сьогодні візьме, чи я візьму, от подивимося. У нас перший фол на першій хвилині, точніше на 37-й секунді сьогоднішнього матчу. Знову ж таки, Сергій Кравченко на наших екранах. Ми буквально нещодавно так говорили про Кравченка як про футболіста, але часи змінюються. Зараз він, якщо от дивитися саме офіційний сайт Олександрії, так, там де тренерський штаб, Сергій Кравченко займає позицію старшого тренера. Руслан Ротань – головний тренер, Сергій Кравченко – старший тренер, просто тренер Володимир Єзерський, тренер Волотарів Володимир Тимонко є так само у цій команді. Так, тому за відсутності Руслана Ротаня сьогодні Сергій Кравченко виконує його функції. Пригадаємо, що в попередньому поєдинку Олександрія грала із Дніпром-1. Це був перенесений матч першого туру, який з 9-ї хвилини починали, от з тієї, на якій зупинився цей поєдинок першого туру. І Олександрія знову, я думаю, вже нікого не дивує, зіграла в нічию. 9-та нічия у 12 матчах під керівництвом Руслана Ротаня. Продовжується оця от серія для Олександрії. Пропустили з якогось абсолютно безглуздого пенальті на 22-й хвилині, як на мене принаймні. Артем Довбик реалізував той 11-метровий удар, і через 4 хвилини Кирило Ковалець зі стандарту відповів. Таким чином от команди зіграли ту нічию. Ще й 1-1. Олександрія здобула бал, Олександрія забрала бал у Дніпра 1. Олександрія своєю нічиєю, хотів сказати, загострила боротьбу, але розуміємо, як би той матч не закінчився, все одно боротьба за чемпіонство була на максимум загострена. Просто Дніпро 1 втратив нагоду мати рівну кількість балів із Донецьким Шахтарем. Тому там 63-61 станом на зараз. Ну, а Олександрія здобула 1 бал і сьогодні перед стартом поєдинку на 11 очок відстає від київського «Динамо». Але, знову ж таки, це на момент початку матчу. Дві заміни відбулося, якщо порівнювати її з попереднім поєдинком. Кожушко сьогодні залишається на лавці запасних. Андрій Кулаков повертається в основний склад. Кілька матчів грали з Ковальцем на Вістрі. Можна сказати, без номінального нападника, враховуючи те, які функції виконував Кирило Ковалець. Але сьогодні знову повертається Андрій Кулаков в основу, опускається нижче Кирило Ковалець. Сьогодні Олександрія з таким повноцінно центральним форвардом виходить на цей поєдинок. Ну і Еміль Мустафаєв з'являється. Якщо порівнювати з попереднім матчем, Рибалки немає. Сьогодні Рибалка дискваліфікований. Ну і от, звичайно, Руслан Ротань сьогодні присутній на стадіоні в Ковалівці. Інакше і бути не могло. Він сьогодні спостерігає за цим поєдинком трохи вище, розташовуючись на стадіоні, так, не на своєму звичному місці. Тому дві заміни. Можемо сказати, що у Колоса є, напевно, перевага функціональна сьогодні, але я думаю, що ця історія вже більше про другий тайм, про дистанцію матчу, тому що Колос грав в останній поєдинок з Вересом 8 травня, а Олександрія якраз 11 числа, тому просто більше часу на підготовку було в Колоса. Ну і свіжіша команда, тому що Олександрія їздила до Дніпра 1 аж в Ужгород. І після цього зараз знову виїзний матч в Київській області, у Ковалівці. Ми знаємо, що зараз ускладнена логістика для футбольних клубів, тому Олександрія сьогодні не має переваги. А тут у нас моменти, 4-та хвилина, вже виходить вперед Олександрія. Кирило Ковалець
доходить із м'ячем до чужого штрафного майданчика, пробиває за лінії в ближній кут, і Євгеній Волинець не тягне цей м'яч. 1-0. Отак от перший момент в матчі, поки ми проговорили всю передісторію, Олександрія вже навіть забити встигла. Кирило Ковалець вирішує долю цього епізоду на користь своєї команди. Шостий номер. Класний гол. Красивий гол. Давайте дивитися ще раз за тим, як сталося все це і як сталося так, що Колос пропустив вже в дебюті сьогоднішнього матчу. Ковалець забиває у другому поєдинку. Поспіль от забував Дніпро один. І відзначається сьогодні теж Кирило Ковалець. Дивимося, атака, проста атака, позиційна, класна передача, до речі, від Мустафаєва. І далі Ковалець пішов зміщуватися в зону, де от ніхто не створював йому супротиву. Богданов за спиною не став викидатися на свого суперника. На початку Новак, можна сказати, передав в зону Чоботенка. Чоботенко теж розташовувався перед суперником, але Ковалець просто пробиває з лівої повз Сергія Чоботенка. Чіткий удар під стійочку Євгенію Волинцю було непросто. Він свою команду врятувати не зміг, тому 1-0. Починаємо, можна сказати, от з фори для Олександрії. На початку Кирило Ковалець забуває свій четвертий м'яч у цьому сезоні. І причому, по-моєму, другий в Ковалівці. От я пам'ятаю точно, що перший матч першого кола вони з Чорноморцем тут грали. Ковалець тоді тільки повернувся після травми, важкої травми, і в першому ж матчі забив. Проти Чорноморця переможний гол, коли команда грала в більшості після вилучення Непогодова. Тут в Ковалівці він відзначився забитим голом. Забував у ворота Чорноморця в домашньому матчі вже в 2023-му в Олександрії. От в Ужгороді забив Дніпро один, і сьогодні знову відзначається в Ковалівці. Тому 24 своїх м'ячів саме на цьому стадіоні в сезоні забуває Ковалець. У нас ще одна атака Михайленко. Удар в дальній кут. І відбуває його Євгеній Волинець. Якось дуже просто футболісти Колоса дають супернику фактично без боротьби заходити от в цю зону завершення перед власним штрафним майданчиком або у штрафний майданчик. Я б сказав так, от центр поля поки що так дірявенько виглядає у ковалівської команди, тому що через цю зону прийшла атака, з якої забуває Ковалець. Зараз Михайленко без особливого супротиву зміщується, пробуває на виконання, просто підкручує ближче до центру воріт, і там простіше було Євгенію Волинцю реагувати на цей удар. Але ще один такий дуже гучний дзвінок для оборони Колоса, можливо, для Ярослава Вишняка, аби він так якось реагував на всю цю ситуацію. Давайте скажемо, до речі, що Колос в порівнянні з матчем з Вересом теж дві заміни проводить. Сьогодні Чорноморець на позицію лівого захисника виходить, повертається в основу Чоботенко. Золотов залишається на лавці. І Андрій Богданов виходить замість Велетня. Велетень сьогодні теж є на лаві запасних, але немає його от у стартовому складі. Мірошніченко, знову гляньте, який прохід. Передача у центр, тут падіння, порушне правил і дуже хороший стандарт заробляють футболісти Олександрії на початку сьогоднішнього протистояння. Ну, у нас ще 7-ма хвилина, тому можемо говорити про те, що це ще дебют. Удар по нозі мав місце, жодних питань тут немає, Кулакова били, тому це штрафний удар. І давайте дивитися, як цим стандартом скористається зараз команда Руслана Ротаня, слеш Сергія Кравченка, якщо говорити про сьогоднішній матч. Так зазвичай говоримо в поєдинках металіста 19-25, але сьогодні це теж історія актуальна. Лежить Олег Ільїн, Ковалець відкидає на партнера, і удар по воротах відбувається. Скорко бив, але Скорко не влучає у площину. Ковалець хотів всіх перехитрити зараз. Пішов там щось руками м'яч поправляти, скидає на Скорка, але Скорко так дуже просто, повз стійку, так по прямій пробиває повз ворота. А от прохід Михайленка, там Мільков підкаті не встиг, тут Чоботенко не нав'язав такої повноцінної боротьби. Михайленко просто на скорості, на швидкості пронісся повз трьох-чотирьох суперників, пробиває в дальній кут і тут же в гру вступає Євгеній Волинець. До речі, наскільки пригадую, по-моєму, єдиний футболіст чемпіонату України, який цього сезону кожну хвилину провів на футбольному полі. Це якраз Волинець. Там, по-моєму, два воротарі. А Трубін один матч пропускав, там в одному поєдинку грав п'ято. А от Волинець в кожному матчі Колоса цього сезону завжди на футбольному полі. Нам показують турнірку, як вона виглядає зараз. Ці 42 бали Олександрії, плюс 7 над Кривбасом, плюс 9 над Ворсклою, над Колосом. Це той результат, який, звичайно,
команді потрібно. Ну, в Олександрії ще буде матч з київським «Динамо» попереду, але знову ж таки, 8 очок – це надто багато, враховуючи ту коротку дистанцію чемпіонату, яка ще залишається в обох команд. Бабогло повертає назад, Шевченко вибиває м'яч на чужу половину поля у напрямку правого флангу атаки своєї команди. Чорноморець спокійно м'яч супроводжує, спокійно випускає його за бокову лінію. У нас вкидання ауту буде. 10-та хвилина. Олександр Чорноморець. Закидає вперед. Тут на другому поверсі боротьба. Спочатку Копина, потім Бабогло. М'яч залишається у межах футбольного поля. Богданов в центр, Мілько головами. І вниз опускає м'яч Кирило Сієв. В боротьбі, здавалося, його втрачає, але підбирання за гравцями Олександрії. Подача із правого флангу. Удар в ближній кут. І це Кулаков. Цього разу він в зоні центрального нападника, там, де й мав би бути, відгукується на цю навісну передачу. І ще один небезпечний момент біля воріт ковалівської команди, яка абсолютно надійною не виглядає. Подивіться, як працює зараз оборона по Кулакову. Кулаков вбігає до штрафного майданчика, Мустафаєв підіймає очі, виконує абсолютно зрячу передачу, але навколо Кулакова в радіусі, я не знаю, 2 метрів, напевно, взагалі нікого немає. Навіть зі стандарту удар в ближній, 2-0. 11-та хвилина, Сергій Логінов відгукується на цю передачу і відправляє м'яч у ближній кут воріт Євгенія Волинця. Поганий початок від ковалівців, справді. Олександрія виглядає потужно, Олександрія виглядає набагато сильніше за свого сьогоднішнього суперника в дебюті матчу і конвертує свою перевагу в 2 голи. Тут варто відзначити хорошу реалізацію. Скільки там було, по-моєму, 4 удари? Із яких 2 завершуються забитими м'ячами. Це, звичайно, дуже хороший показник для Олександрії. Але вони створюють із гри. От зараз зробили стандарт, зі стандарту забиває Логінов. Причому, знову ж таки, Логінов вбігає. Хто там по ньому? Новак. Євгеній Новак, так? Дивимося, звідки робить ривок Логінов. Теж стояв, щось гетри поправляв. Але потім різко зривається з місця, вибігає в зону на ближній кут, а Новак за ним не встигає. Футболіст контролював ближню стійку, теж в м'яч не грає, але в нього грає Логінов. Пробиває, але волонець свою команду не рятує. 2-0. Другий м'яч у цьому сезоні проводить 32-річний центральний оборонець Сергій Логінов. Михайленко, пас назад, Ковалець на лівий фланг, тут Копина приймає м'яч, Копина повертає його у напрямку центру. Логінов забував поворота Ворскли в 19-му турі, але він ще в першій частині сезону, граючи за Дніпро-1, теж відзначався голом у ворота Руха, тому третій м'яч в сезоні загалом, але другий за той час, скільки він виступає у складі Олександрії. В 19-му турі забував і сьогодні в 26-му теж відзначається Логінов забитим м'ячем. Бабогло. Центр пас віддав Логінов. Далі передача. Кулаков скидає Сієв повз Ковальця, але на правому фланзі є Еміль Мустафаєв. Приймає м'яч 95-й номер. Мустафаєв якраз до правого флангу тяжі. Ми більше звикли бачити саме в центрі на позиції інсайда, але сьогодні він широку позицію праворуч займає. Денис Мірошніченко ліворуч, відповідно, розташовується у півзахисті. Мірошніченко теж дуже універсальний футболіст. Взагалі в Олександрії чимала кількість, погодьтеся, футболістів універсальних, гравців, які можуть зіграти на чималій кількості позицій. І враховуючи той футбол, який от пропагує Руслан Ротань, із постійним контролем м'яча, рухом, зміщеннями і так далі, і тому подібно. Тут, звичайно, дуже корисно мати тренерському штабу таку кількість універсальних гравців. Це попри те, що сьогодні в Олександрії справді є кадрові проблеми. Ми говоримо про те, що дискваліфікований Сергій Рибалка. Немає сьогодні одного із лідерів, одного із найцінніших футболістів Олександрії Максима Третьякова. Немає Андрія Цурікова через травму, так, основний лівий оборонець, не може зіграти сьогодні його позицію, знову закриває Юрій Копина, але Цуріков це не тільки про оборону. 5 забитих м'ячів говорять нам про те, що він важливий футболіст і для атаки Олександрії в тому числі. Калітин це в сьогоднішній матч пропускає, він сьогодні теж присутній на трибунах, спостерігає за цим поєдинком наживо, але Владислав не може зіграти, і це теж вагома втрата. Вікентій Волошин, ну, це більше про резерв, так, більше про опцію з лави запасних, але і Волошин сьогодні недоступний для команди, плюс продовжує відновлюватися Білошевський. Такий от список, суттєвий список справді, тому що
Калітвінцев, Цуріков, Третьяков, Рибалка – це футболісти основи. Їх сьогодні немає, але й немає проблем в Олександрії. Абсолютно. З точки зору гри, оці 14 хвилин, команда Руслана Ротаня повністю ситуацію контролює. У Колос складом менше, але вони теж є. Немає центрального захисника Романа Гончаренка сьогодні. Гончаренко присутній на матчі, спостерігає за ним наживо, але не може зіграти. Плюс дискваліфікований Денис Безбородько на сьогоднішній поєдинок. І продовжує відновлюватися Євгеній Смирний. От три важливих теж для Колоса гравця. Вони сьогодні всі для команди недоступні. Але, знову ж таки, акцентую, що, на мене, для Олександрії втрати суттєвіші. Тому що навіть якщо брати умовні показники команди з точки зору результативності, так? Рибалка 4 плюс 5, Третьяков 7 плюс 4, Цуріков 5 плюс 1, Калітвінцев 2 плюс 4. Немає зараз футболістів на полі з такими, наприклад, показниками, так як, які мають там, 6 результативних дій у цьому сезоні. До речі, Мустафаєва от сьогодні 6-та, по-моєму, асист на Ковальця. Це його 4-й асист, плюс він має ще 2 забитих м'ячі. Нас пауза виникає, Ковальцю надавали допомогу. На власній половині поля гравці Колоса. Волинець. На правий фланг грає тут Шоботенко. Порушення правил фіксує Роман Блаватський. Сергій Рибалка якраз в компанії з Євгеном Хачаріді сьогодні спостерігають за цим поєдинком. До речі, вже не вперше вони якраз вдвох на матчах УПЛ. Я зараз не пригадаю, кілька турів тому буквально працював на одному із матчів зі стадіону Баннікова. І тоді теж Рибалка з Хачаріді разом прийшли, дивилися футбол, але там точно був не матч Олександрії. Це 100% зараз не можу пригадати, хто грав. Але бачимо, що от разом полюбляють спостерігати за футбольними матчами наживо Хачаріді і Рибалка. Скидка головою від Мілька, далі боротьба на половині поля Олександрії. Поки що жодної атаки у Колоса за 17 хвилин нічого не дає створити суперник. Ще один свисток у виконанні Романа Блаватського. Болбат стрибає в підкаті проти Скорка, грає грубувато і трохи по підйому чіпляє свого опонента. Кидання з-за бокової лінії. Бабогло. Болісти Колоса намагаються розташовуватися високо. Бабогло на фланг, Копина скидає. Якби пройшла передача, зараз дуже хороший вихід вийшов. А так, перехоплення Ольги, Ілін прострілює, але не відбувається удар. Володимир Лисенко у штрафному майданчику замикав цю атаку, замикати намагався цю прострільну передачу справа. Там, по-моєму, його удар все ж таки встигає заблокувати суперник. Оріховський. Проти нього повертає м'яч назад. Оріховський, Чорноморець. Новак. На Волинця. Чоботенко. В правому фланзі Кравченко. Мілько, Волинець. Пресинг Олександрія, але ніхто не прикриває Євгена Волинця. Через нього абсолютно спокійно відіграються футболісти Колоса. Далі Новак. На лівий фланг, ближче до центральної лінії, намагається м'яч повертати. Втратили, але одразу ж повернули собі м'яч футболісти Колоса. Чорноморець. Назад передача.
І на правий фланг розворот на Кравченка. Перша спроба не точно, але зараз Болбат доправляє м'яч туди. Кравченко на правому фланзі. Подача від Кравченка до штрафного майданчика. Владислав Бабогло контролює свою зону. Спокійно Бабогло вибуває за класикою. Туди, звідки прилетіло, за бокову лінію. А от вкинули футболісти Колоса. Закидання праворуч. Ільїн на м'ячі. Офсайду немає. Поруч Кравченко отримує передачу. Він. Микита Кравченко. Прострільний пас від нього. Блокує Копина. М'яч виходить за межі футбольного поля. Кутовий удар для гравців Колоса на 20-й хвилині. Зараз хоч вдається команді Ярослава Вишняка останні кілька хвилин трохи відвести напругу від власного штрафного майданчика. Відвести гру від власної половини поля. І от намагається Колос конструювати свої атаки. Тут, до речі, от непогано заходили. Непогана прострільна передача від Олега Ільїна. Не зміг Лисенко замкнути це точним ударом. А тут зі стандарту подача Чеботенко вистрибував. Чеботенко знайшов навіть м'яч головою, але все ж таки не влучає у площину Сергій. Теж непогано вбігає, його ніхто не контролює. На випередження проти Логінова грає Чеботенко вдало, але удар. Удар вийшов тут не найкраще. Логінов. Передача назад. Це перший удар у виконанні Колоса сьогодні. Так, поки що жодного в площину. Олександрій. А, три удари. Два в площину, два голи. Знову ж таки, про дуже хорошу реалізацію моментів команди Руслана Ротаня, хочеться сказати. Бабогло пас назад віддав Логінов. Короче, Олександрія давненько от в виїзних матчах саме не відзначалася двома м'ячами. Вони в останнє, минулого року, просто цього року, в 2023-му, у них із виїздів 1-1 Минай, 0-0 Металіст, 0-0 Металіст 19-25, поразка 1-2 від Кривбаса, перемога над Львовом, але мінімальна 1-0, і 1-1 з Дніпром. Тобто так, команда більше одного м'яча у виїзних іграх не забувала. В останнє два голи на виїзді. Це нічия із Шахтарем, по-моєму, що тут 2-2. Так, зазвичай забувають в виїзних поєдинках небагато, але сьогодні вдалося за дуже короткий проміжок. 11, навіть давайте візьмемо в 7 хвилин, з 4 по 11, так, ці два м'ячі було забито командою Руслана Ротаня. Мірошніченко приймає м'яч у вільній зоні. Мірошніченко зміщується. Мірошніченко віддає передачу. Мірошніченко, можливо, Кулаков перебував в положенні поза грою. Не знаю, але тут і пас вийшов не найкращий. Хоча знову хочу відзначити, який Мірошніченку дають коридор. А при бажанні він міг би і по воротах пробити насправді. Тому що він отримує цей простір, отримує кілька варіантів. У нього є Кулаков, у нього є варіант для того, аби пробити по воротах. Не вдається ніяк ущільнитися гравцям Колоса. Ковалець на Сієєва скидав пас, не пройшов тут Вадим Мілько. Чеботенко. Закидає Чеботенко вперед. Логінов. Тут ще трохи боротьби буде. Ковалець її виграє. Відпасовує в центр Мустафаєва. Опорна нога поїхала, як наслідок втрата м'яча. А тут непогане перехоплення зараз. І небезпечний момент може бути у виконанні Олександрії. Мустафаєв. Мустафаєв штрафному. Мустафаєв розвертається, як Еміль Мустафаєв. Але потрібно вже якесь рішення ухвалювати. Мустафаєв назад. Сієєв. Дотик Михайленко. Удар по воротах. Закриває цей удар футболісти Колоса, забирають його на себе, як наслідок м'яч в руках Волинця. Зараз на рівному місці перехоплення у виконанні Мустафаєва на чужій половині поля. Помиляється Чорноморець, простій ситуації, м'яч перехоплюючи. Мустафаєв тягнув, тут прибирав, там трохи пофінтив, переступив, розвернувся. Поруч був Кулаков. І виглядало так, ніби можна було раніше віддавати цю передачу. Але, тим не менш, до удару довели, просто до удару вже там через... Мустафаєв в центр, далі скидка на Михайленка. І як наслідок удар в блок. Могли б, напевно, витискати більше із цього епізоду футболісти Олександрії.
компания VBET Ukraine, титульний спонсор української прем'єр-ліги. Подача до штрафного майданчика, в боротьбу, скидка головою назад, приймає Ільїн, розвертається Ільїн і пробиває Ільїн непогано. Шевченко відводить загрозу від власних воріт, перший удар в ствір у виконанні Колоса. Довелося Шевченку трохи витягуватися за цим м'ячем, трохи попрацювати. Ну, можна сказати, зі стандарту прийшло, вибиває кулаком, Ільїн непогано підбирає, одразу ж на розворот, ніхто не встигає зблизитися із Ільїним, і він пробиває по воротах. Неприємний удар для Шевченка, але свою роботу тут виконує добре футболіст, голкіпер Олександрій. Можна грати, показує рефері, і Мірошніченко. Мірошніченко прискорюється лівим флангом. Мірошніченко, порушення правил тут є. Микола Михайленко заробляє стандарт. І жовта картка для Сергія Чоботенка. Знову непогано виходили футболісти Олександрії. Михайленко хороший варіант лівим флангом був. Денис Мірошніченко класно підтримував і бачив його Михайленко. Єдине, що, напевно, так, там Мількош ще був, і Чоботенко перекривали варіант передачі. Встиг покрутити головою Михайленко, оцінити ситуацію. Далі вирішив прокидати повз Чоботенка, виставляє ногу центральний оборонець Колоса, грає в свого суперника, не граючи при цьому в м'яч. Штрафний удар закономірний, і жовту картку ще видає Блаватський. Ще один штрафний. Пам'ятаємо, перша спроба Скорка. Зараз Скорка навіть біля м'яча немає. Після його от першого удару Денис Мірошніченко, по-моєму, приміряється. Тут трохи далі до воріт, але тим не менш позиція непогана для того, аби бити. Троє футболістів у стінці. Мірошніченко розбігається, пробиває Мірошніченко. Волинець відбив на аут. Чи Скорко? Ні, все ж таки на аут. Так, закриває м'яч правий оборонець Олександрій від свого суперника. Заробляє вкидання. Є поруч Мустафаєв, є Ковалець. Де вкидання на шостого номера. Кирило ставить спину супернику. Ковалець підошвою покотив у напрямку партнера, але надто слабко перехопили м'яч футболісти Колоса. Чорноморець тепер в боротьбі проти двох. Чорноморець влучає в гравця Олександрії. М'яч виходить за межі футбольного поля. Удар від воріт буде виконувати Євген Волинець. Розіграли коротко. Новак на лівий фланг. Чоботенко. Знову Волинець. На правому фланзі Кравченко. Михайленко зустрічає. Кравченко повертає назад. Кулаков. Кулаков вмикається. Кулаков пресингує і змушує знову ж таки суперника, щоб в запарі вибивати м'яч за бокову лінію. Волинець, то, розуміємо, намагався в зону партнера, але скоріше вибивав м'яч він, ніж віддавав передачу. Хороша спроба від Дениса Мірошніченка. Єдина за направленням ближче до центру. Це, звичайно, спрощує завдання Євгену Волинцю. Відбив цей удар голкіпер Колоса з-за бокової. Вкидання Михайленко проти двох суперників. Відбирають м'яч у нього. Михайленко далі ставить ногу. І, по-моєму, Олег Ільїн влучає у свого суперника. Удар від воріт буде виконувати Євгеній Волинець. Порушення правил зафіксував Блаватський. На його думку, Сєєв тут чіплявся свого опонента. Ось такий розворот. Чоботенко встигає до м'яча. Чоботенко спокійно у центр. Тут Мілько. Мілько. Новак. Передача ліворуч, Чорноморець. Знову Новак. І надалі активна Олександрія на чужій половині. Волинець. Чоботенко. Відкривається Кравченко, отримує передачу Микита, підіймає очі і закидає в центр. На випередження хороша гра у виконанні Логінова, ще й майже точна передача на Кулакова. Тому трохи не розрахував траєкторію польоту м'яча
кулаком, як наслідок м'яч не перехопив, вибуває Волинець, Ільїн. Ільїн, ні, не виграє боротьбу для своєї команди. Микола Михайленко добігає в дотик спокійно назад на Бобогла. На власній половині поля гравці Олександрії. Шевченко. Закидає праворуч, знову ж таки, у напрямку центральної лінії, на правий фланг. Вже друга така неточна передача сьогодні у виконанні Шевченка. Знову перехоплення в центрі. Знову непогано можна виходити. Кулаков на лівий фланг зіграв. Мірошніченко із м'ячем. Під нього відкривається партнери. Де передача на Михайленка. Подача до штрафного майданчика. Мілько головою. Ільїн на підбиранні. Ільїн прискорюється. Олег Ільїн тікає від Мірошніченка. Копина повз суперника. Далі віддає передачу Ільїн. А Лисенко намагався повертати назад. Але рикошетом відскочило на Оріховського. Контратака Колоса. Болбат. Болбат із м'ячем. Не найкращий прийом. Передача до штрафного майданчика. Тут Баболу випереджає Оріховського. Вибуває на суперника. Богданов у центр. Пас у дотик. Болбат. Ударна позиція. Болбат віддає передачу. Неточну передачу. Терешенченко назад. Шевченко. У центр. В голову Мілька. Влучає Сієв. З розвороту пас далі віддавав. Тут положений поза грою. Зафіксовано там якраз відскок від Мілька. Тут, коли передача йшла у напрямку штрафного майданчика. Коли м'яч відлітав від Мілька у напрямку штрафного майданчика. Там футболіст Колоса перебував в офсайді, про що нам сигналізував зараз боковий арбітр. Отут. Отут в офсайді був Лисенко. Арбітр вважає, що це активна фаза гри Володимира Лисенка. Він безпосередньо участі в епізоді не брав, але, я маю на увазі, не чіпляв м'яча. Але, на думку бригади арбітрів, впливав з собою на цей епізод, тому положення поза грою зафіксовано. Олександрія, якщо брати от проміжок часу під керівництвом Руслана Ротаня, був один матч, в якому команда мала перевагу в два м'ячі. Вони, пам'ятаємо, 3-3 з металістом 19-25, але там вони з 1-3 відігравалися. А був поєдинок проти Ворсклу, от якраз, коли команда на 26-й, на 41-й забила, і далі ще третій забила, і виграли впевненою з рахунком 3-0. Не так давно з Кривбасом поступилися, але вони і поступалися по ходу матчу. Так, пропустили два, потім забили один. І з Львовом один забили, гру виграли. З Шахтарем виходили вперед, але далі гірники зрівняли. І з Дніпром вже дніпряни виходили вперед, Олександрія зрівнювала. Тому тенденція така, що перевагу в два м'ячі Олександрія жодного разу із Русланом Ротаном не губила. Така ситуація була в одному матчі з Ворсклою. І там Олександрія довела все до впевненої звитяги із рахунком 3-0, якраз одна із двох перемог Руслана Ротаня на шолі Олександрії. Нам знову ж таки демонструють передача Мустафаєва, зміщення Ковальця, така пасивність футболістів Колоса. Вони ніби є навколо, але не беруть активної участі в ситуації. Ковалець зміщується з комфортної позиції, б'є по воротах, ну і далі це вбігання, цей удар Логінова. Волинець не встиг до ближньої стійки, Логінов туди хорошим точним ударом переправляє м'яч у цій ситуації. Тому Логінов, Ковалець зараз герої Олександрії саме в першому таймі поєдинку. Я, до речі, хто асист віддав? Я от хто віддав асист на Логінова, хто подавав тоді кутовий? Я думаю, чи не Мустафаєв це був, до речі? Бо він якби віддав на Ковальця асист. Чи не він подавав тоді кутовий? Я думаю, розберемося ще із цим епізодом. Поки що дивимося, у нас 33-я хвилина. Логінов в центр. Пас Михайленко. Далі хорошу передачу віддав Ковалець. Знову приймає Ковалець. Кирило тягне м'яч. Ковалець на лівий фланг. Мірошніченко. Невдалий ніби прийом, але залишається на м'ячі. Мірошніченко. Мірошніченко до останнього відіграв. Є все ж таки перехоплення. Тут Оріховський перший на м'ячі. Передня атака позиційна. Знову хочеться відзначити, скільки простору дають Ковальцю. Кирило зараз на газоні, тримається за ногу. Не вперше вже, але знову ж. Йде передача в центр. Там ніби є Мілько, ніби є Богданов. Ту зону мають відповідати за неї ці двоє футболістів. Але ніхто по Ковальцю
щільно не грає. Знову Кирило отримує м'яч, знову розвертається, знову спокійно просувається у напрямку чужого штрафного майданчика, розвиваючи атаку. Цей прийом між лініями все дуже просто сьогодні дають Кирилу Ковальцю. Чи зможе матч продовжити Ковалець, поки виходить за бокову лінію? Подивимося, ніби нічого надсерйозного, але відчуває, розуміємо, що відчуває дискомфорт центральний півзахисник Олександрії. Богданов пас назад. Повертається Ковалець. Кравченко. Чоботенко. Новак. Відкривається Мілько, або ж пропонує себе. Хоча його перекриває суперник, тому для Чоботенко це не найкращий варіант. Закидання вперед, передача проходить. Кравченко прострілює, але Шевченко встигає накрити цю передачу. Я так розумію, що Шевченко перепрошує перед Логіном. Можливо, він якраз кричав «Я», виходячи на цей м'яч, давав захиснику зрозуміти, що він встигне і зіграє першим. Так, Логінов залишав. Логінов, напевно, реагував на підказ Шевченка, але не встиг Шевченко. Логінов боротьбу програє, тому Кравченко виконує цей простріл. І м'яч від голкіпера якраз виходить на кутовий удар. Один сьогодні кутовий був, завершився не найкращим, але все ж таки ударом виконання Чоботенка. Зараз ще один навіс. Вибувається м'яч. Болбат повертає його в лінію воротарського майданчика. Там що? Положений поза грою, правильно? Напевно, у чорноморця. Після пасу Болбата. Принаймні, схоже на те. Ну так. Так, на лінії воротарського майданчика залишається Олександр Чорноморець. Він адресат пасу, знову ж таки не грає в м'яч, але активно веде боротьбу проти Юрія Копини, тому тут беззаперечний офсайд. Логінов. Копина. А від Юрія м'яч виходить за бокову лінію, Кравченко. А, от вкидає. 3-0, бачимо статистику, якраз за положенням поза грою. В Олександрії поки що не було жодного. Чоботенко, Богданов, Мілько, відкритий Новак отримує передачу, звідти в центр, Болба ширше, Чорноморець, Богданов, довгий пас, це у напрямку Кравченка, скоріш за все, передача мала бути, не проходить вона, тут невдалий прийом Оріховського, втрата. Баболом. Ковалець назад відіграв, Логінов. Повертає у напрямку Шевченка. Передача праворуч, Скорко. Сієв. Тримує м'яч Сієв, знову в центр. Ковалець підіграє партнеру, але Болбат одразу відбирає м'яч у Еміля Мустафаєва, Волинець. Правий фланг, Кравченко робить невеликий дотик до м'яча, Копина приймає, закриває від Ільїна, повертає назад. Добре працює, тут під тиском Ільїна і Лисенка. Копина знаходить позаду, Сергія Логінова грає надійно. Залишає Олександрію з м'ячем, Бабогло на воротаря Шевченко. Пас далі, Бабогло. Копина. Мілько влучив суперника, аут для Колоса. Трохи менше 8 хвилин до завершення основного часу в першому таймі протистояння у нас. Все під контролем Олександрії. Є намагання Колоса, так, але поки мало що виходить у команди Ярослава Вишняка. В плані атак, в плані створення якихось проблем Олександрії. Один удар можемо пригадати від Олега Ільїна за меж штрафного майданчика, коли тягнув Шевченко. Але і в Олександрії, в принципі, крім двох голів, ще було. Були хороші атаки, які команда не доводила до ударів, вони не будуть відображатися в статистиці ударів, так, але то були такі моменти напруги біля штрафного майданчика. Мірошниченко! Грубо.
можливо, навіть на жовту. По-моєму, не одразу Блаватський, точніше, одразу, по-моєму, не збирався давати. Можливо, реагував на вже підказ у виконанні бокового арбітра, який поруч із ситуацією був. Мірошниченко якраз звертається саме до бокового зараз. Заробляє жовту Денис. Тут прокидає повз Ільїна, а далі Кравченко перший на м'ячі. Кравченко протикає м'яч повз свого суперника і Мірошниченко чіпляє ногу. Грубувато зіграв Денис. Блаватський вирішує карати жовтою. 40-ма хвилина – це стандарт для Колоса. Андрій Богданов подає. Богданов на дальню. Хороша подача Мільков. Бо в сітку з зовнішнього боку влучає Вадим. 4 забитих м'ячі має Мільков у цьому сезоні. До речі, 8 голів забив Оріховський у складі Колоса. 21 команда загалом забила. Оріховський, Мілько – двоє найкращих бомбардирів Колоса у цьому сезоні. Отут реагував вже на м'яч, як міг. Дуже гострий кут був, лівою ногою тягнувся. Вадим Мілько дуже важко було щось зробити. Плюс Шевченко ближній кут перекривав повністю собою. Там мало якесь диво трапитися, напевно, аби м'яч опинився в сітці. Ковалець, Копина, назад, Логінов. У нього є варіант, віддає передачу. Жорсткувато, але тим не менш приймає її Микола Михайленко. Тягне м'яч з бокової лінії і все ж таки випускає його Михайленко. Ага, але там навіть аут на користь Олександрії, так? Логінов. Ліворуч, Копина. Бабогло. Знову, зверніть увагу на Ковальця от зараз. Шостий номер. Ніби є навколо троє футболістів Колоса. Але якби пас пішов на Ковальця і пройшов, він би приймав із запасом в кілька секунд, напевно, поки суперники б добігли, на розворот, на якісь ухвалення якогось рішення. Немає цієї щільності в центрі поля. Мірошниченко. Подача від Дениса до штрафного майданчика. М'яч у грі, Мустафаєв, немає офсайду. Еміля з розвороту намагається одразу в обводочку йти. Мустафаєв не пропускає. Олександр Чорноморець перехоплює м'яч. Чорноморець тягне далі і на правий фланг. Пас на Кравченка. Чеботенко. Чеботенко в боротьбі. Чеботенко під тиском, але знаходить варіант з непоганим пасом у центр. Оріховський на лівий фланг розвертає. Тут Болбат. Кравченко просить пас на протилежному фланзі. Болбат коротку передачу віддав на Оріховського. Чорноморець долучається до атаки. Тут тільки назад. Тут теж Вадим Мілько. Богданов. Андрій Богданов на лівий фланг. Чорноморець назад повертає. Знову Богданов. Мілько. Чеботенко. Є трохи часу. Хороша перша передача у Сергія Чеботенка. Заходить він на чужу половину поля і влучає в ногу Миколи Михайленко. Близько було до втрати, але відскок все ж таки у напрямку Новака. Богданов. На лівий фланг передачі Чорноморець. Богданов. Кравченко. Ільїн на Мілька і далі непоганий пас. Не вдається заволодіти м'ячем перед чужим штрафним майданчиком футболістом Колоса. Ковалець в боротьбі програє її. Богданов там непогано зачепився за м'яч. Тут порушення правил, можливо, і було. М'яч залишається у ковалівської команди. Дає арбітр продовжувати. Кравченко. Подача до штрафного. Там падає Володимир Лисенко. У штрафному не реагує ніяк Роман Блаватський на це падіння. За бокову лінію виходить м'яч. А он з лівого флангу буде. Богданов. Болбат. Богданов, 44-та хвилина пішла у нас. Скоро дізнаємося, скільки додасть головний арбітр до основного часу в першому таймі. І чи буде додавати щось загалом. У нас, в принципі, якоїсь великої кількості пауз не було. Там кілька разів Ковальцю надавали допомогу, ну і два забитих м'ячі.
хвилинкою можна обмежитися. Puma – офіційний технічний спонсор української прем'єр-ліги з футболу. Михайленко. Сьогодні дуже подобається Микола Михайленко. Хороший матч у його виконанні. Дуже активний. І в боротьбі непогано виглядає Михайленко, коли команда із м'ячем, із зміщенням оцим на лівий фланг, подекуди так неочікувано для суперників виникає він у тих зонах. Ну, стежимо далі. Бабогло. Михайленко. Назад пас Логінов. Спокійно стоять футболісти Олександрії, просто чекають. Колос сильно не вмикається. У футболістів Олександрії завжди є варіант, через кого обігратися. Коли навіть намагається команда Ярослава Вишняка бути активною на чиї половині поля без м'яча, оцей пресинг у виконанні Колоса, я б не сказав, що він добре працює сьогодні. Скорко. Праворуч, тут пас у центр м'яч влучає в Мірошниченка. Від його спини відлітає на Вадима Мілька. Болбат назад, Чорноморець, Мілько. Знову Чорноморець. От когось би в центр опустити зараз, туди пас віддати. Але Чорноморцю довелося розкручуватися, вибивати в боротьбу. Боротьбу, яку програють футболісти Колоса, як наслідок. Це знову втрата м'яча. Логінов. Бабогло. Назад. І що нам Блаватський? Дві хвилинки. Додає Роман Блаватський до основного часу у першому таймі. Ну, я б сказав так, по максимуму. Докидає Блаватський. 2-0 на користь Олександрії. Хороший перший тайм у виконанні господарів. Прекрасний старт. Колос, по-моєму, як кажуть, знаєте, не вийшов на матч одразу. Хвилин 15 на таку адаптацію потрібно було команді, але далі знадобилося ще трохи часу для того, аби оклигати від двох пропущених м'ячів. Що Олександрія якраз своїм різким стартом, різким початком одразу, миттєво, не просто створила супернику проблеми, а і конвертувала їх в подвійну перевагу на табло. 2-0. Подивимося, як буде в другому таймі. Поки що непомітно, за рахунок чого Колос може створити якісь суттєві проблеми Олександрії сьогодні. Але хочеться подивитися, звичайно, на інтригу. 2-0, рахунок, який її залишає на другу 45-ти хвилинку, з яким настроєм вийде Колос, в якому складі, до речі, це теж важливо, вийде Колос на другий тайм. Подивимося, чи буде Ярослав Вишняк одразу намагатися когось міняти. Чорноморець. Ліворуч. Проходить із м'ячем, прострілює тут Бабогло. На лінії штрафного майданчика знову контролює свою зону, знову вибиває за бокову лінію, аут вкинули. І подача до штрафного, або навіть розворот на правий фланг у напрямку Кравченка. Проходить передача, Кравченко намагався підключати партнера, пас не пройшов, Купина в боротьбі, м'яч відлітає у центр, тут Вадим Мілько. Богданов назад зіграв, знову Мілько. І ще одне закидання на Олега Ільїна цього разу у напрямку правого флангу. Пас не пройшов. Підозрюю, що це останній момент, напевно, у нашому першому таймі сьогодні. Дві компенсовані позаду. Шевченко нікуди поспішати не буде. Ну і нагадаю, що на четвертій хвилині Кирило Ковалець відзначився своїм забитим голом на 11-й. Після кутового Сергій Логінов забив другий гол у складі Олександрії. І так, після першого тайму команда Руслана Ротаня має перевагу у два м'ячі. Олександрія попереду, і подивимося, чи зможе відповісти Колос. Я думаю, це головна інтрига другого тайму нашого сьогоднішнього матчу. Тому закликаю вас обов'язково дочекатися. Скоро повернемося до Ковалівки.
Ми знову у Ковалівці на стадіоні «Колос». Готуємося до старту другого тайму матчу 26-го туру української прем'єр-ліги. «Колос» сьогодні приймає Олександрію на своєму стадіоні. І рахунок 2-0 у нас після першого тайму на користь сьогоднішніх гостей. Команда Руслана Ротаня, без Руслана Ротаня у тренерській зоні, забила два швидких м'ячі. На четвертій хвилині Кирило Ковалець після передачі Мустафаєва протягнув м'яч центром і пробив фактично з лінії штрафного майданчика, відзначившись своїм забитим голом. І на 11-й хвилині подачі від кутового пропорція її замкнув Сергій Логінов, теж відправив м'яч у ближній кут. Таким чином Олександрія зараз має перевагу у два м'ячі. До речі, якщо дивитися на статистику ударів, за цим показником у нас 4-3 на користь Олександрії. 3-1 за ударами в площину теж на користь Олександрії. І не сказати, що за цими цифрами якусь там шалену перевагу має команда Руслана Ротаня, але ми говорили далеко не всі свої потенційно небезпечні моменти. Команда змогла конвертувати в удари по воротах. І в цілому Олександрія виглядала дуже впевнено на тлі свого суперника. У «Колоса» на старті матчу стався провал. Центр поля сьогодні викликає чималу кількість запитань, тому що там Олександрія іноді отримує надто багато простору для маневрів, для якихось думок і розвитків атак. В цьому плані команда гостей сьогодні виглядає набагато солідніше за свого опонента. Тому подивимося, чи видозміниться «Колос» в другому таймі. Ярослав Вишняк його починає із подвійної заміни. На футбольному полі з'являється Сергій М'якушко під номером 47. Він виходить у нас на лівий фланг замість Сергія Болбата. І на позицію центрального нападника Євгеній Ісаєнко виходить, міняє він Володимира Лисенка. Тут теж за позицією. Тож двоє нових гравців. Подивимося, що привносять вони у гру ковалівської команди. Зараз М'якушко намагається брати на себе ініціативу. Двоє суперників навколо. І скорка пройти не вдається, але вдається зробити кутовий. І давайте, напевно, після стандарту вже будемо пригадувати склади команд. Говорити про те, хто сьогодні у нас з'являється на другий тайм цього протистояння. У Олександрії, відзначимо, замін немає. Отож, 47-ма хвилина, кутовий зі стандарту починає команда Ярослава Вишняка. Давайте дивитися. Подача до штрафного майданчика. М'яч вибиває Логінов, вибиває його за бокову лінію. Отож, стартовий склад «Колоса» на другий тайм. Євгеній Волонець у воротах, Олександр Чорноморець зліва в захисті, на правому фланзі Микита Кравченко, в центрі Євгеній Новак і Сергій Чоботенко. Центр поля Вадим Мілько, Андрій Богданов, Павло Оріховський, на лівому фланзі півзахисту Сергій М'якушко, праворуч Олег Ільїн і Євгеній Ісаєнко, тепер центр-форвард команди із Ковалівки. Аут розіграли невдало, одразу неточна передача за бокову лінію. М'яч виходить і аут вкидатимуть вже футболісти команди гостей. У Олександрії сьогодні Микита Шевченко у воротах, Юрій Копина на позиції лівого захисника, Даниїл Скорко праворуч, Владислав Бобогло і Сергій Логінов розташовуються у нас у центрі оборони. В центрі поля Кирило Сієєв, Микола Михайленко, Кирило Ковалець, Денис Мірошченко тяжіє до лівого флангу півзахисту, Еміль Мустафаєв до правого і Андрій Кулаков, центральний нападник команди гостей. Роман Блавацький сьогодні арбітр нашого поєдинку. Ще раз нагадаю, 13-й матч в рамках української прем'єр-ліги сьогодні проводить Роман Блавацький. Зараз він дає свисток, фіксуючи порушення правил. Плюс давайте пригадаємо, що системи відеоповторів на поєдинку в Ковалівці немає. Олександр Жуков і Віктор Матяш – асистенти Романа Блавацького. І от його очі на лініях. Але поки що, аби так і далі, без якихось контроверсійних рішень, в принципі, по-моєму, все по ділу в першому таймі було від арбітрів, так, з їх сторони. Новак передачу віддав у напрямку Сергія Чоботенка. Той далі пасує Мілько в центр. Оріховський опускається. Оріховський на захисника. Новак на власній половині. Новак на лівий фланг. Пас віддав Чорноморець. На нього вмикається суперник. По флангу передачі М'якушко. Центр. Богданов повертає назад. Чорноморець. Волинець по центру, не точно. Ковалець перехопив цю передачу, відіграв одразу на Мірошниченка. Його в прийом атакує опонент, і Кравченко правило порушує. По-моєму, Мірошниченко і правда встиг м'яч прикрити від свого суперника спиною, і якраз Кравченко ззаду налітає на Дениса Мірошниченка. Тут теж, здається, підстави були для того, аби давати свисток. Кравченко м'яч не грав, але підштовхував якраз Дениса Мірошниченко. Тому дивимося за штрафним ударом у виконанні гостей. В першому таймі було два штрафних з хороших позицій. Одного разу Скорко пробив, але дуже невдало. Друга спроба була в виконанні Дениса Мірошниченко. Там краще, сильно, в площину, але ближче до центру. Євгеній Волонець тоді відбив удар. Зараз знову Денис Мірошниченко біля м'яча.
А знову він приміряється до удару. Позиція, до речі, плюс-мінус схожа. Цього разу, по-моєму, трохи далі м'яч. І удар у виконанні Мірошніченка. Непогано в ближній кут. Мустафаєв встигає підібрати. Еміль Мустафаєв проти двох штрафного майданчику. В боротьбі з розвороту віддавав передачу. Вона не пройшла, але є підбирання. Є навіс до штрафного. Ковалець із розвороту пробиває Кирило. Дуже високо, дуже неточно. Поруч був Андрій Кулаков. От питання, чи міг би Ковалець тут залишати м'яч для свого партнера по команді. Хороша спроба від Дениса Мірошніченка. Повз стінку в ближній кут. І Волинець цей удар відбуває. На виконанні Мірошніченка. Чоботенко. Передача далі. Сієв в центр відіграв. Не точно. Тут боротьба і знову фол. Виконання Блаватського. Цього разу порушення правил на користь Колоса. Фіксує головний арбітр. Довгий пас від Богданова. Логінов на суперника скинув. Ісаєнко. Назад. Оріховський. Включає Чорноморця, ширше є М'якушко. Утримує м'яч Сергій. М'якушко під правим, М'якушко подає. Логінов вибуває. Подібні навісні передачі, по-моєму, чи не всі сьогодні виграли футболісти Олександрій, Бабогло, Логінов по черзі. Обидва футболісти, які дуже добре вміють грати головою. І в цьому плані штрафний майданчик Олександрій сьогодні захищений дуже добре. І виглядає справді надійно. Чоботенко у центр. Богданов на правий фланг, віддавав в дотик, намагаючись Кравченка підключати. Високо, не точно, м'яч виходить за бокову лінію і не поспішає аут виконувати Юрій Копина. Сергій Кравченко нам знову нагадує, так, сьогодні Кравченко і Руслан Ротань. Тренери Олександрія, але Сергій Кравченко головний в саме технічній зоні. Пам'ятаємо матч проти Дніпра 1 після вилучення Руслана Ротаня. Там Сергій Кравченко на телефоні був, що називається. Але сьогодні, я думаю, у них просто немає потреби зараз на телефоні бути, тому що у команди був план на гру, він від самого початку почав працювати. Олександрія забила двічі, і якихось таких от серйозних підлаштувань в процесі Олександрія, по-моєму, не потребує. Вони грають в свій футбол, грають в те, що готували, і їм це дозволяє мати перевагу. Колос чогось такого екстраординарного походу запропонувати не може. Якогось такого перелому в грі у нас не відбувається. Тому, звичайно, як такої потреби саме в процесі, в комунікації, мені здається, Кравченка із Ротанем зараз банально немає. Мустафаєв. Мустафаєв з розвороту влучає в ногу Павла Оріховського. М'яч виходить за бокову лінію. Оріховський помиляється. Павло контролював м'яч на лівому фланзі, але виходить так, що пропускає його за бокову лінію. До речі, Колос, давайте пригадаємо, останні от кілька років, так, команда після того, як зайшла до української прем'єр-ліги, ще з сезону 19-20, перший рік, із Русланом Костишиним. Вони в першому ж сезоні, пам'ятаємо, відібралися до Єврокубків, посівши шосту позицію. Наступного року були четвертими і теж в Єврокубках грали спочатку в кваліфікації до Ліги Європи, потім в кваліфікації до Ліги Конференцій. Минулий сезон виносимо за дужки. Так, це був перший такий повноцінний сезон. Ярослав Вишняк працював тоді вже з командою, але все ж таки сезон не було дограно, тому ми не можемо говорити про те, що такий спад результату. Так, завершив Колос восьмим, так, там було відставання від зони Єврокубкової, але попереду ще була і чимала кількість дистанцій, в якій, хто знає, можливо, Колос зміг би надолужити. Але цей сезон, перший такий справді повноцінний сезон Колоса може бути в УПЛ, в якому команда не здобуде Єврокубкову путівку. Тому що з Костишиним їм це двічі вдавалося. З Ярославом Вишняком зараз вони є претендентами, але знову ж таки, ми говорили, сьогодні потрібно Олександрію перегравати для того, аби справді бути цими претендентами на п'яту позицію наприкінці дистанції. Теоретично, математично Коло ще матиме шанс. Але практично, я думаю, у разі поразки сьогодні це, напевно, буде все для Колоса і амбіцій команди щодо п'ятої позиції, яка даватиме право грати у Єврокубку.
Ярослав Вишняк говорив буквально нещодавно, по-моєму, після матчу проти Вереса, про те, що якраз попередні здобутки Колоса, попередні звиття і команди в чемпіонаті України, от ті самі єврокубкові місця, вони зараз спонукають постійно рухатися вперед, постійно додавати, і така додаткова відповідальність за результат на головного тренера падає в тому числі, так, на футболістів. Але все ж за п'яту позицію, ну, дуже важко буде зачепитися Колосом. Особливо, якщо вони не зможуть здобути залікових балів сьогодні. Із м'яча Євгеній Ісаєнко. Правий фланг, пас віддав, передача пройшла. Мілько, Ріховський. Непогано далі, пропускає м'яч Ісаєнко. Кравченко праворуч, знову Євгеній Ісаєнко. Ільїн. Центр, Мілько, Ріховський, Чорноморець. Кушкова не зміг прийняти м'яч, ти під ногою пролетів у напрямку Бабола. Скорко. Скорко в боротьбі, все ж таки втрачає м'яч. Скорко, той, по-моєму, виходить за бокову лінію, здається. Олександр Чорноморець там не встиг до м'яча добігти. Тут має бути аут. Так, футболісти Колоса залишаються вище. Вільного удару не буде. Доведеться виходити з-під тиску футболістам Олександрії. Скорко з розвороту. От цього разу влучає чітко в партнера, в Сергія Мякушка. М'яч вилітає за межі футбольного поля. І тепер Шевченко буде повертати спокійно вільним ударом м'яч у гру. Показують нам гравців Колоса, гравців Олександрії, які проводять розминку і далі. В Олександрії там Велетень і Попов. Якраз цих двох футболістів нам продемонстрували. Ми говорили сьогодні, Гончаренко, Безбородько, Смирний. От Смирний в такому матчі міг би стати в нагоді, тому що зараз помітно, коли Колос в позиційних атаках, не вистачає команді так трохи креативу, трохи цього просування, можливо, через центральну зону. Це якось дуже передбачувано для гравців Олександрії виглядає. Смирний якраз такий футболіст, який може відіграти не банально, але він сьогодні недоступний. А ще одна жовта картка в сьогоднішньому матчі. Це вже яка третя, по-моєму, так? Мірошніченко мав попередження, Чеботенко мав попередження, і зараз Микола Михайленко заробляє жовту картку за фол проти Олега Ільїна. Тут зривав контратаку, вставив ногу своєму супернику, так, фол однозначно мав місце. Ну і самому Михайленку, як бачимо, допомога потрібна. У нас лікарі з'являються, поки що 91-й номер Олександрії виходить за межі футбольного поля, але для того, аби швидко туди повернутися, по-моєму. Сергій Кравченко, Євгеній Гресь, аналітик команди. Радяться між собою. У нас Мякушко пробиває по воротах. Дальнього кута спрямовує м'яч 47-й номер, але не точно. І тим часом Микола Михайленко повертається у гру. Тут ситуативно під час стандарту якраз зараз мали кількісну перевагу футболісти Колоса, але все ж таки витиснути із неї повноцінно нічого не змогли. Футболісти Колоса знову пресингують на чужій половині. І це ще одна жовта картка від Романа Блаватського. Андрій Богданов заробляє попередження. Богданов тут грубо налітає на свого суперника. Реагує рефері, карає центрального півзахисника. І самому ж йому і дісталося, бачу. Скорко на м'ячі. Скорко встигає в нього зіграти першим і далі. В нього влітає Богдану. Від величезного бажання, давайте так скажемо. Владислав Баболо. Підіймає м'яч високо на чужу половину поля. Мустафаєв. Мустафаєв встигає прикрити від чорноморця і змушує лівого захисника Колоса порушити правила. Розіграв Ковалець, передачу назад, віддаючи Логінов. Бабогло. Ковалець.
Богданов проти нього. Кирило грає на правий фланг. Мустафаєв непогано повертає назад. І Ковалець намагався одразу обігрувати Богданова. М'яч виходить за бокову лінію від 90-го номера. Мустафаєв. Цього разу у нього м'яч з-під ніг вибувають суперники. Тут Логінов перший, у нього є кілька партнерів. Хоч Баболо, хоч Шевченко. Зліва ще Купина був, хоча Ільїн намагався перекривати передачу якраз на 30-го номера, але, здається, був коридори під такий пас. Логінов на власній половині. Не дуже зручна, можна сказати, погана передача. Назад у напрямку Сергія Логінова не встигає він добігти до м'яча, висловлює претензію своєму партнеру Кирило Сієв. Зараз змусив на рівному місці Логінова дати ривок у напрямку власного кутового прапорця. Ільїн. Кравченко. Богданов на правий фланг. Ілін на Кравченка передачу віддав, не проходить пас. Михайленко з розвороту вибуває вперед, тут Чеботенко спокійно на Новака. От подивилися ми 15 хвилин другого тайму. Нічого. І надалі Колос серйозного біля воріт суперника не створив. Було кілька стандартів, не сказати, що небезпечні. Була спроба пробити від М'якушка там дуже неточно. Ну, напевно, найгостріший момент другого тайму – це якраз удар Мірошніченка зі штрафного, отой, в ближній кут, коли діставав м'яч Волинець. Більше особливо нічого і пригадати. Ільконов в центр на Богданова. Знову відпускає м'яч Андрій Богданов. В боротьбі Сієв відбирає. Просувається вперед Кирило Сієв. Мілько проти нього. Сієв. Скорко. Назад. Бабогло. Сієв. Бабогло. Шевченко. На фланг передача від Микити. Приймає Юрій. Копина не повертає назад. Зараз прийомом хитає Олега Ільїна. Звільняє собі таким чином зону Копина. Повертає назад на Мірошніченка. От такий пас від Дениса. Бабогло. Знову Шевченко. Сієв. Шевченко вбиває в боротьбу. М'якушко головою. Лаков у напрямку флангу. М'якушко випереджає Еміля Мустафаєва. Чеботенко. Чеботенко помиляється під час пасу на власній половині поля. Перехоплення у виконанні гравців Олександрії. Ковалець. Мірошніченко. Мірошніченко закидав до штрафного майданчика, чекаючи на подальше підключення у виконанні Михайленка. Тобто спочатку дав ривок, але потім зупинився і якраз, по-моєму, в момент цієї зупинки Мірошніченко йому і пас віддав в напрямку забігання. Чорноморець. Мілько на правий фланг. Хороший розворот від Вадима Мілька. У Кравченка є зона. Прискорюється туди Микита. Віддає передачу далі на Ільїна. Той швидкості виграє у суперника. Подача до штрафного майданчика. М'якушко не добігає до м'яча. Його випереджає Скорко. Класно. Скорко позбавився Богданова. Відігравши у центр. Далі передача Кулаков. Михайленко. Михайленко тягне м'яч на лівий фланг. Кулаков якраз попереду. Штрафного майданчику майже. Мірошніченко. На правому фланзі один Мустафаєв. Мірошніченко в центр. Сієв далі на Скорка. Логінов. Знову не найкомфортнішу передачу віддають центральному захиснику Олександрії. Сієв назад повернув. Цього разу точно. В першому таймі ось вище темп був, загальний темп гри, тому що в другому таймі все дуже повільно. І Олександрія відштовхується від того, що має. У команди перевага
чого його нестися, чого його бігати. Є нагода поконтролювати м'яч на власній половині поля. От грають за цим всім відомим принципом, поки м'яч у нас, нам не заб'ють. І таким чином і час поступово спливає. Олександрія собі стоїть на власній половині поля часто, катаючи м'яч якраз четвіркою захисників. І ще Шевченка, долучаючи до всієї цієї історії. Але команда абсолютно не форсує, абсолютно не намагається стрімголів йти на чужу половину поля і забивати третій. Від надійного. Ми з вами, як глядачі, від того, звичайно, страждаємо, тому що, повторюся, перший тайм набагато інтенсивнішим був у порівнянні з другим. Подивимося, як далі буде. Кравченко в центр зіграв. Ільїн знову повертає на Микиту. Кравченко прострілює низом. Оріховський. Оріховський в боротьбі з Ковальцем все ж таки не дає Кирило завдати удару найкращому бомбардиру Колоса. Мірошниченко на перехопленні прискорюється на чужу половину поля. Денис Мірошниченко вже там. Мірошниченко грає на Сієєва. Є Мустафаєв. Скорко підтримує атаку. Мустафаєв. От така авантюрна передача. Трохи надинула Скорка. Не потребувала тут, напевно, ситуація передачі в один дотик, але Еміль Мустафаєв вже зарекомендував себе, як футболіст, який іноді полюбляється грати технічно. Тут було саме таке намагання, але пас не пройшов. 66-та хвилина, Михайленко у нас присів на газон. Можливо, знову потрібна допомога, можливо, те ушкодження, яке так давно він заробив. Попов і Велетень нам показували їх, коли вони розминалися, зараз вони вже в ігровій формі. Зараз вони вже обидва готуються до появи на футбольному полі. Міняють Олега Ільїна і Павла Оріховського. Двоє нападників тепер будуть на полі у Колоса, якраз і Саєнко, і Попов. Велетень теж за позицію, напевно, замість Олега Ільїна на правий фланг з'являється. Ну, дивимося. Олександрій поки що без замін. Сьогодні ушкодження були невеличкі у Ковальця, от у Михайленко зараз. Він за межами футбольного поля. Плюс, до речі, у Михайленка ще й жовта картка є. Здесь вже два аргументи на користь заміни центрального півзахисника, якщо вона, звичайно, справді йому буде потрібна. Богданов назад пас віддав, Чеботенко, Мілько. А Михайленко йде куди, до речі? Він, по-моєму, не повертатиметься вже, здається. Микола Михайленко разом із лікарями поле обходить, тому так, тут буде заміна зараз для Олександрії. І, я так розумію, 91-й номер на сьогодні гру завершує. Так, замість Михайленка на полі з'являється Олег Кожушко під номером 17. Заміна команді Олександрія. Замість Миколи Михайленка, який грав 91-м номером. Поява Кожушка означає, що Мустафаєв ближче до центру тепер буде діяти. Кожушко якраз на позицію правого півзахисника. З'являється атака Колоса, прострільний пас з правого флангу. Перша спроба заблокована, далі зміщення у центр, передача на лінію штрафного майданчика не пройшла. Тут Кожушку жорстко віддає Мустафаєв. Важко приймати, звичайно, такі м'ячі, особливо на прискоренні, кому перебував Кожушко. Чорноморець Боглова грає другий поверх у Попова, плюс фолч, положення поза грою. Положення поза грою було 23-го номера Колоса. Справді було. Дуже, до речі, хороша зараз лінія з чотирьох футболістів Олександрії. Дисципліновано відіграли у цьому епізоді, а у них якраз за спинами перебував Попов. Ще фол. Це вже четвертий офсайд для Колоса, повертаючись до попереднього епізоду. І черговий фол із жовтою карткою. Попов щойно з'явився на полі. Офсайд і жовта картка. Такий доробок у нього за от кілька стартових хвилин гри саме для Попова.
Віддавав передачу Логінов. Трохи налітає на свого суперника Попов. До речі, невисоку планку дозволеного сьогодні тримає Роман Блаватський насправді. Іноді фоли, знаєте, не виглядають такими, щоб точно на попередження, але ці попередження отримує. Отримують футболісти обох команд. Хороший настрій у Сергія Кравченка. Інакше бути не може. Команда виграє 2-0. Команда повністю контролює ситуацію. 70-та хвилина, у нас ще 20 хвилин грати. Часу достатньо. Забий зараз Колос один. Якась навісна передача пройде. Який стандарт дасться зробити і конвертувати в забитий гол. Інакше буде виглядати наш матч. Але саме два голи переваги Олександрії. Вони роблять те, що роблять. Про динаміку другого тайму ми вже говорили. Мірошніченко в боротьбі з двома опонентами. М'яч виходить за бокову лінію. Компанія VBET Ukraine. Титульний спонсор української прем'єр-ліги. Знову порушне правило. Микита Шевченко буде повертати м'яч у гру. До речі, давайте відзначимо, що сьогодні в 9-те Колос і Олександрія зустрічаються між собою загалом. І поки у них рівновага, поки по три перемоги мають команди, дві нічиї. З ким говорить Євген Гресь зараз? Цікаво, що там Руслан Ротань. Ага, ну от. От ми і бачимо наочно, знову ж таки, цю комунікацію матч проти Дніпра один бачили її теж, але там якраз потрібно було вносити корективи, такий дуже емоційний, такий важкий матч для обох команд. Олександрія підлаштовувалася по ходу гри. Ну, а зараз теж Руслан Ротань якісь свої думки передає вниз. Враховуючи те, що у нас немає вболівальників на трибунах, там може спокійно Руслан Петрович просто віконце перед собою привідкрити, і всі його будуть прекрасно чути. Чеботенко дісталося йому у боротьбі. Ярослав Вишняк на наших екранах. Ну, йому нема кому подзвонити, а якось не змінюється нічого у Колоса суттєво по ходу. Сімдесят друга хвилина у нас. Бігає завершення. Логінов проти Попова. Попов в боротьбі цього разу без фолу, але Логінов допрацьовує до кінця і вибиває все ж таки м'яч з-під ніг суперника, вибиває за бокову лінію, аут буде для ковалівської команди. Передача назад, Новак. Чеботенко. Мілько. Далі грає. Тут не надто вдалий прийом з відскоком. Далі підкат. І зараз буде жовта Ковальцю. По-моєму. Ну, принаймні, дуже на те схоже. Обом дісталося. Обом учасникам цього епізоду. В боротьбі дуже неприємний удар. Обидва пішли до кінця, намагаючись грати в м'яч. Дивимося. Ух, як. Ви бачите, зараз стоп-кадр. Попову дісталося добряче від Кирила Ковальця. Ну, як на мене, саме шостий номер Олександрії заслуговує покарання в першу чергу. Але, знову ж таки, момент дуже неприємний для обох футболістів. Добре, що встає Попов, готовий продовжувати далі. Ковалець поки що на газоні. Ну і Роман Блаватський з жовтою карткою в руках чекає якраз на Кирила Ковальця.
Колесь показує, розумію, наслідок контакту із суперником, наголошуючи на тому, що фолили саме проти нього. Але іншого рішення Блаватський. Бив Ковалець по нозі свого суперника. Бив Попов якраз став в тому в газон, намагаючись з неї зіграти, але я думаю, ви бачите, тут останній ракурс інформативним був. Якраз удар Ковальця в ногу Кирила Попова. Я з арбітром тут погоджуюсь. Розумію, що не погоджується із ним Кирило Ковалець. На мене схоже все ж таки на порушне правило саме з боку футболіста Олександрії. Поки що Ковалець залишає межі футбольного поля. Є подача до штрафного майданчика зі стандарту, але знову не відбувається удар по воротах. Чорноморець до штрафного майданчика з бокової лінії вкидає, але все ж таки є перехоплення. Тут є порушення правил кулаков на газоні. Кравчук проти нього сфолив. Колеса Чуботенко, Богданов, Попов зараз ті футболісти, які мають попередження. Олександрій тільки Денис Мірошніченко. А, ну і Кирило Ковалець, так. На картці. Зараз. Еміль Мустафаєв. Його міняють. Подвійна заміна відбувається у складі Олександрії. Наприкінці 76-ї хвилини. Іван Матюшенко виходить на поле. Богдан Кобзар з'являється так само. Подвійна заміна в команді Олександрія. Замість Еміля Мустафаєва, який грав у 95-му році, на поле вийшов Іван Матюшенко, номер 27-й. І замість Андрія Кулакова, який грав під восьмий. Богдан Кобзар на позицію центрального нападника. З'являється у складі Олександрії 21-річний центр-форвард Богдан Кобзарик у протягом певного проміжку часу в Олександрії був саме основним нападником. У нього був такий шанс, якщо пригадувати початок сезону. У 2023 році менше ігрового часу почав отримувати, менше з'являтися у стартовому складі команди. Ми пам'ятаємо, що випадав Кобзар із гри. Він сьогодні з'являється на полі вперше з 20-го туру, тоді матч проти Чорноморця. Відіграв це на початку квітня було. Місяць фактично поза грою перебував Богдан Кобзар. Був удар тут. Не знаю, можливо, хтось там захоче щось по червоній карті сказати. Я думаю, що от якраз на червону не тягне, але така грубувата гра з боку Ковальця. Плюс жовтою я погодився на всі 100. Зараз простріл. От він момент для Колоса був. Владислав Велетень знаходить м'яч у чужому штрафному майданчику, підставляє під нього голову, але направити у ворота. От чого не вийшло. Класно зробив тут це Попов, прикрив м'яч спиною від опонента і з розвороту таку сильну прострільну передачу виконав. Велетень закривав позицію центрального нападника, розташовуючись в чужому воротарському майданчику і пробив по воротах, але все ж таки не влучає. Оце той момент, про який я говорив. Робив Колос рахунок 2-1. Хто знає, куди воно поїде далі. 78-ма хвилина. От вперше в Колоса з'явилася якась передумова для такого хорошого загострення, для теоретичного забитого м'яча. Ну і давайте кілька слів про Івана Матюшенка скажемо. Футболіст молодий, йому 20 років. Сьогодні в п'ятий з'являється в рамках української прем'єр-ліги. Дебютував за Олександрію у 23-му турі проти Кривбаса, з'явившись на заміну. Ну і поки по кілька хвилин ігрового часу дають, сьогодні Матюшенко от отримує найбільшу кількість якраз ігрових хвилин за один матч протягом цього сезону. Вихованець дніпровського футболу від початку цього року представляє Олександрію і знову ж таки намагається зараз тут в команді чіплятися за
те, аби бути, напевно, повноцінно резервним футболістом поки що. Не основного складу, так. Першочергово потрібно ще виграти оцю резервну конкуренцію, тому що Олександрія, вона насправді велика. Велика кількість хороших виконавців. Великий ростер футболістів, як кажуть. І не просто буде Івану Матюшенко, звичайно, тут своє місце знаходить. Мірошніченко із Кравченком трохи поспілкувалися, поштовхалися. Мірошніченка жовта картка є, і, напевно, не варто все ж таки цього робити. 11 номеру варто уникати таких от історій. Особливо враховуючи те, що на сьогодні Блаватський часто жовті картки з кишені дістає. Розіграли стандарт футболіста Олександрії. Логінов, центр, Сієв, назад повертає. Шевченко, знову Логінов. Партнера попереду бачить Сергій, віддає передачу, Мілько її не перехопив повноцінно, але далі перехоплення таки стається. Богданов закидає вперед, Богданов. Прийом вухом у виконанні Євгенія Ісаєнка, і далі Логінов з розвороту м'яч вибив. Тут в м'яч зіграно, до речі. От тут чиста гра, можна продовжувати, бо Богло. Скорко. Кидає вперед Скорко, м'яч відлітає в центр на підбиранні Богданов. І пішла остання 10 хвилинка основного часу сьогоднішнього матчу Колосу. Ну, ще не прийшов той критичний час для першого забитого голу. Він ще попереду. І теоретично час на те, аби відігратися, ще має команда Ярослава Вишняка. Але, знову ж, поки що і створення моментів проблема. Боротьба Богдана Кобзара проти Вадима Мілька завершується штрафним ударом на користь Олександрії. Пума – офіційний технічний спонсор української прем'єр-ліги з футболу. Скорко із дальньої дистанції сильно стріляє. Скорко, але все ж таки влучає в стінку, яка розташовувалася перед ним. Логінов передачу віддав. Порушення правил. Копина опинився на газоні. Спроба розвороту м'яча від Івана Матюшенка на лівий фланг. Встигли накрити його передачу. Фолить Копина. І ще одна жовта карта. Слав Велетень був тим футболістом, проти якого порушував правила футболіст Олександрії. Роман Блаватський знову дає попередження. Та й у нас ще одна зміна у складі Колоса. Олег Криворучко виходить під номером 48 на футбольне поле, міняє Андрія Богданова. Олег Криворучко. Ну, обличчя для першої команди Колоса нове. У нього було кілька появ на полі, зокрема в минулому турі проти Вереса, але там зовсім трішечки часу він отримав. О, матч проти Металіста 19-25. Виходив на початку квітня, поєдинок, якому Колос впевнено переміг із рахунком 3-0. А тоді теж з'являвся Олег Криворучко і навіть встиг жовту картку заробити. Футболіст 2004 року народження. Як ви розумієте, представник Колоса якраз в чемпіонаті юнацьких команд. Там він грає чимало. Кілька забитих м'ячів є, а саме три у цього футболіста. Ну, робить свої перші кроки якраз в професійному футболі у складі першої команди Колоса, за яку дебютував якраз цього минулого сезону. Був в кількох матчах в заявці ковалівської команди, але на полі не з'являвся. А цього сезону вже Ярослав Вишняк дав йому дебютувати. Криворучко якраз на м'ячі, отримує знову передачу. Новак. Мілько. Саєнко праворуч. Невдалий прийом, перехоплює м'яч Копина, на лівий фланг зіграв Мірошніченко.
Сієв. Логінов. Довгий пас на правий фланг. Скурко. Волинець. Праворуч пасує в виконанні. Кравченко непогано приймає, порушений правил. Копина. До речі, певною мірою навіть, я б сказав, ризикував. Чи Кравченко ще не встигав тікати від свого опонента. Але отак от притримувати відверто міг би Блаватський дістати ще одну з кишеньки для Юрія Копини. Просто у нього жовта картка вже ж одна є, пам'ятаємо. Передача на правий фланг. Олега Криворучка. Поганий пас. Кравченко приймає, прокидає на прийомі повз одного суперника, але не встигає випередити другого. На м'ячі Сієв вибив за бокову, а от швидко вкинули футболісти Колоса. 85-та хвилина, добігає завершення. Ковалівці в атаці, передається вперед. Передача не точна. Сієв. Сієв догрався. Втратив м'яч перед власним штрафним майданчиком. На правому фланзі Ковалівці. Простріл до штрафного. Тут Олег Кожушко. Кожушко тікає від Мілька, прокидає м'яч далі. Хороша швидкість у Кожушка, плюс свіженький, 17-й номер зараз, 3-4 вихід. І помиляється Кожушко під час пасу, хороше перехоплення у виконанні Олега Криворучка. М'якушко, М'якушко. Попов там забігав до штрафного, намагався якраз на нього вирізати передачу. 47-й номер, пас не пройшов, Скорку потрібна допомога, Скорка... Судома ногу зводить. Так, що ми маємо зараз в турнірній таблиці? Давайте пригадаємо, у нас невелика кількість часу. Я думаю, будемо поступово так примірятися до теоретичних трьох очок Олександрії сьогодні. Якщо переможуть, так, то 42 бали після 26 турів і 8 очок відставання від київського «Динамо». Ну, знову ж таки, у нас попереду ще 27-й, 8-й, 9-й і 30-й тури, тобто 4 матчі буде в Олександрії. 4 матчі, 8 очок, ну багато. Якщо говоримо про Колос, сьогоднішня поразка теоретична, це 33 бали. На 4 очки випереджає Чорноморський, йде 9-м. І Колос відпускає на відстань 9 балів. Олександрія. Якщо ми говоримо про те, що Олександрія і 8 очок до Динамо, це багато. Колоса 9 до Олександрії, це теж, погодьтеся, немало. І таким чином Олександрія відривається від Кривбаса на 7 балів в турнірці за рівною кількості матчів за 4 тури до завершення. Тобто з цими нічиїми постійними олександрійськими назрівала ніби інтрига в боротьбі за п'яту позицію. Там то Кривбас додасть. Потім команда Юрія Вердедуба кілька невдалих матчів видала, очок не набрала і... Ніби як відпадає з цієї боротьби. Колос теж претендував у точного протистояння. Зараз команда поступається. 9 очок – це багато. Тому сьогоднішня перемога Олександрії, я б сказав, відсотків десь на 95, як на мене, гарантує команді п'яту позицію. Саме п'яту. Ні вище, ні нижче. Саме п'яту позицію у чемпіонаті України у цьому сезоні. Подивимося, звичайно, різні речі трапляються. Але якихось таких серйозних передумов немає до того, що ситуація може змінитися. Просто в наступному турі Колос грає з Дніпром 1. Олександрія з Динамо. Це буде дуже цікаві два протистояння. Дніпро з Колосом зіграють 19-го числа. Олександрія з Динамо 20-го на Сетанті. На тій платформі Сетанта Спортс буде доступний для перегляду цей поєдинок. Тому я закликаю вас долучатися 20-го числа о 15:00. Олександрія Динамо. Центральний поєдинок 27-го туру чемпіонату України. Наступний тур. Там у Колоса вже Динамо. Тобто у Колоса зараз Дніпро, потім Динамо, потім Ворскла. Таких три непростих тури. В Олександрії Динамо, після цього Верес, але Вересу потрібно. І потім Зоря ще буде у них в 29-му. В останньому турі у Колоса Львів вдома. Львів, який вже на той момент, я думаю... Точно буде все офіційно, так? А в Олександрії в останньому турі візит до Львівського руху. Там теж руху може бути потрібно ще наприкінці. Подивимося, як буде розвиватися ситуація в боротьбі за виживання. Але ну, там супер цікава історія. Від руху, який йде 14-м, до Вереса, який йде 10-м. Всього лише 3 очки. Одна перемога. Тому
Я закликаю всіх обов'язково стежити за фінальними матчами чемпіонату України, за фінальними чотирма турами. Там буде гаряче. Це факт. У нас боротьба за життя, у нас боротьба за чемпіонство. Причому між трьома командами. Я теж от серед тих людей, хто Зорю відносить до претендентів однозначно. Ну, подивимося. Подача до штрафного майданчика невдала. 90 хвилина. От Колос пройшов у той час, коли потрібно було забивати перший, аби на щось теоретично претендувати. Часу вже дуже мало. Блаватський, зрозуміємо, додасть, я думаю, хвилинки 4 до основного. Але Колос сьогодні виглядав справді гірше за свого суперника. В другому таймі Колос більше вже працював із м'ячем, але я б сказав, що це в тому числі ініціатива Олександрії. Команда вийшла на другий тайм з завданням відіграватися, але нічого не створила такого, за що ми могли б з вами зачепитися, як за справді серйозні моменти. Артем Шулянський на кілька хвилин замість Данила Скорка. Менше ігрового часу отримав Артем Шулянський. 5 хвилин додає Роман Блаватський до основного часу сьогоднішнього входу. Шевченко готується виконувати вільний удар. Компенсований час вже пішов. До речі, якщо навіть давайте так зайдемо. Якщо турнірку дивитися, Колос після сьогоднішнього матчу ближчий до зони виліту, аніж до зони Єврокубків. Я от говорю про них, як говорив точніше, про теоретичних претендентів на п'яте місце, так? Але до Олександрії 9. А от Минай в 7 балах позаду. А Минай – це команда, яка йде саме в зоні перехідних матчів. Ну, я б Колос не включав би в цю боротьбу за життя. Але виходить так, що туди їм ближче зараз, аніж до п'ятої позиції. Тому, я думаю, можемо сказати, що от Колос так вперше в своїй історії в повноцінному чемпіонаті України, на мене увазі повноцінну дистанцію, минулий сезон через Орків не дограв, вперше може бути позбавлений нагоди грати у Єврокубках. Кожушко на правий фланг віддав, Кобзар повертає на Олега Кожушка. Чорноморця зробляє кутовий і, знову ж таки, в дорогоцінний час. Пів хвилинки зараз, я думаю, на все про все витратять. Можливо, на початку третьої компенсованої м'ячу гру повернуть футболісти Олександрії. Сьогодні без Сергія Рибалки, без Макса Третьякова, без Андрія Цурікова, без Владислава Калітвінцева, без Вікентія Волошина. Ті футболісти, які плюс-мінус, не плюс-мінус, а грають систематично в Олександрії. Але, тим не менш, дуже впевнена перемога команди Руслана Ротаня сьогодні. Важливі, звичайно, швидкі м'ячі були для Олександрії. Це однозначно подача Ковальця зараз до штрафного майданчика. Але, з іншого боку, якби, можливо, не швидкі м'ячі, у нас би і довше прожила динаміка сьогоднішнього матчу. Тому що перший тайм окей, другий тайм, ну, важкий був. Якщо особливо ви ні за кого не вболіваєте, просто хотіли українську прем'єр-лігу подивитися, то тут якогось видовища у нас не вийшло в другій 45-й хвилині. Рошниченко пас назад віддав. Осо залишається 21 забитий м'яч в чемпіонаті України. Львів забив 18, Минай 19, Інгулець 20. І далі 21 м'яч у Колоса. Одна із найгірших атак в чемпіонаті України. Олександрія, до речі, забуває на рівні з київським Динамо. По 39 голів мають обидві команди. Скорко. Виходить м'яч за бокову. Четверта компенсована хвилина пішла. Нам нагадують знову, як виглядає турнірна таблиця. Візуалізуємо. Олександрія п'ята. Колос восьмий. В атаці Ковалівці удар по воротах, в ближній кут, але м'яч пролітає над поперечкою. Ну і в попередньому турі Колос перервав свою триматчеву серію з поразок. Зоря, Шахтар, Чорноморець. Минулого матчі виграли у Вереса завдяки автоголу Дениса Балана. Минулого матчі вони забили перший гол. Вони далі вже
контролювали рахунок. І говорив Юрій Вірш, що відіграватися було дуже важко проти Колоса. Сьогодні ж Колос опиняється в протилежній ситуації, але контраргументів на гру Олександрії знайти не вдається. Ну і Олександрія, здобувши нічиї з Шахтарем і Дніпром 1, це прекрасні результати, звичайно, для команди Руслана Ротеня. Сьогодні знову виграють. Таким чином, 4 матчі поспіль зараз без поразок. Якраз від поєдинку проти Кривбаса 29 квітня. Але можна навіть простіше сказати. 4 матчі в травні, 2 перемоги, 2 нічиї. Такий показник зараз у команди Руслана Ротеня. І це третя перемога Руслана Петровича на чолі команди. Ну, сьогодні от Сергій Кравченко, звичайно, може розділяти тріумф разом із Русланом Ротанем. Він сьогодні все ж таки відповідав за команду саме у технічній зоні. Останні секунди у нас. Я нагадаю, на 4-й хвилині Кирило Ковалець вивів свою команду вперед. І Сергій Логінов відзначився на 11-й. В той момент здавалося, що ще не вечір і зараз буде шоу. Таке повноцінне, але шоу на тому завершилося. От на 11-й хвилині більше команди голів, на жаль, не забували. Небезпечними моментами нас не балувала, але сьогодні така хороша, робоча перемога Олександрії, яка справді, повторюся, виглядала набагато впевненіше за свого суперника. Бабогло м'яч не вибуває за боку, то й залишається в грі. Останні секунди, остання атака Колоса, подача до штрафного майданчика, удар відбувається над поперечкою і все. Олександрія сьогодні перемагає 2-0. Можемо привітати команду гостей і готується до поєдинку із київським «Динамо» у наступному турі. Колос сьогодні поступається, Колос готується до Дніпра 1. Ну і подивимося, як далі буде розвиватися ситуація в турнірній таблиці. На цьому все, друзі. Я всім дуже дякую за увагу. Владислав Шалота працював для вас сьогодні. Бажаємо всього найкращого і до нових зустрічей. Скоро обов'язково переможемо.